5 гривень не буде, принаймні сьогодні. Виконавчий комітет розглянув питання вартості проїзду у приватних автобусах, але остаточного рішення не прийняв. Під час розгляду члени виконкому ознайомили присутніх із розрахунками пасажиропотоку. Таке дослідження провели у мерії власноруч. Перед розглядом питання слово дають громадськості та перевізникам. Ми працюємо на сьогоднішній день по тарифу ниже 3, якщо брати в середньому, то у нас там виходить 2,80. Якщо брати, що діти у нас по гривні їздять, пенсіонери 2,50, а всі остальні по 3. Від 4 до 24 пасажирів, максимум 24. Найпоширеніша і середня кількість – це 12 осіб. Всі люди, які користуються маршрутками, розуміють, що навіть посеред буднього дня ніколи не буває такої кількості пасажирів, підвищення середньої заробітної плати. Так от, у структурі затрат, наданих перевізниками, складова заробітної плати становить близько 10%. Паралельно ставлять питання мерові про кредитні маршрутки. Вопрос зв'язаний з документом, який гуляє по средствах масової інформації. Відомість державного реєстру іпотек. Здесь написано Лысенко Александр Николаевич, розмір основного зобов'язання 600 тисяч доларів. Підприємець Бабича мені дав цей папірець, на якому чітко написано, що в 16-му році кредит підприємця Бабича був погашений. Дійсно, він до мене звертався, я був поручителем. Далі про розрахунки тарифу. Їх представляє секретар міської ради. Якщо ми скоригуємо зараз інтервал руху і всі разом визнаємо, що, наприклад, по першому маршруту ми не будемо чекати 7 хвилин, тобто інтервал руху буде 7 хвилин, а визначимо, що нам, в принципі, нормально буде і 10 хвилин, так, то тоді можна скоригувати відповідні відстані, зменшити їх, зменшити витрати перевізників і вийти на той тариф, який може бути прийнятним для всіх. Усі отримані цифри запропонували вивчити перевізникам і громадськості. Визначити розмір тарифу планують після того, як буде отримана відповідь, що та як слід скоригувати у нині діючій схемі руху приватних автобусів. Вирішили обговорити таке 3 травня за круглим столом.